5-кілометровий затор Криги, який починався на території Словаччини і закінчувався в межах закарпатського села Сторожниця, змусив місцевих неабияк похвилюватись. Під загрозою підтоплення тоді опинилась частина Ужгорода та прилеглі села. Льодохід, який пройшов річкою Уж 4 лютого, залишив по собі величезні брила ось на тому березі. Фактично, це вже територія міста Ужгород. На щастя, жодної шкоди велика вода та крига місцевим не завдала. Дамбу на Ужі, яка зараз захищає село від підтоплень, побудували ще у 2001-му, тож вода вийшла на заплаву з боку Ужгорода. Русло річки було вкрите десь на висоту 4-4,5 метра, все глибами льда. Звідси від словацького кордону і до Ужгород-Прибора, до міста, то все було такими глибами льда. Все русло річки було вкрите, що вода єлі-єлі десь чуть-чуть протікала. За результатами поїздки начальника басейнового управління водних ресурсів річки Тиса в Кошицький край, словацькі водники прийняли рішення розблокувати льодохід на своїй території за допомогою важкої техніки. Було комісійно прийнято рішення, тому що ми були попереджені райдержадміністрацією про надзвичайний стан, і були виділені люди, попереджені, які ходили, контролювали то все. Зараз загроза минула, втім ситуація на річках Закарпаття і далі продовжують моніторити, адже синоптики передають чергові опади та чергові морози.